Так, ну що, розпочинаємо серію відосів роздача FPV-дронів. Сотня, 73-й морд-центр. Погнали далі. Бодя, який в нас на фонді куратор цього напрямку. Скажи, будь ласка, кому ми зараз їх передаємо? Передаємо 125 FPV на тактичну групу «Адам». Тактична група «Адам». Тактична група «Адам», помахайте руками. Дякую. А от, власне, і самі FPV-хи. 125 фоксірів за ваші донати. Пане Богдан, скажіть мені, будь ласка, на кого ми зараз передаємо і що? Передаємо 100 дронів 9-дюймових на 116 ТРО, 144 батальйон. А от і 116 ТРО, 144 батальйон і сотня ще FPV. І от ви донатите, а ми розвозимо. Щиро дяка. Ще 150 9-дюймових. Цього разу у нас батальйон безпілотних авіаційних комплексів 28-ї бригади. Спасибі, працюємо далі. Той унікальний випадок, коли на кількох квадратних метрах зібрались представники одразу кількох дуже серйозних груп операторів FPV-підрозділів. Хлопці, якщо можна, назвати себе? Апачі. Апачі. Котики, 130-й парк. Котики? Гострі картузи. Гострі картузи. Ахілес 9-2. Ахілес, Юрій, привіт. От, зараз хлопцям будемо відсипати FPV-хи. Хлопці, яка бригада? 10-та гірсько-штурмова стріляти. 10-та гірсько-штурмова. Бодь, скільки у нас тут? 159-дюймових. Ще. Так. А? Ніж є? Так. Так, вже просто запакували в пікапа, то я думаю, що ви пробачите, що ми не відкриваємо всі ті коробки, не виставляємо. Реально трохи з часом запара ще. Ще роз'їздів, а то Донбас, знаєте, тут треба трошки рухатися. Ага, ага. Так, командир Рупаку не приїхав, чи ви вже батальйон? Батальйон. Батальйон? Да. Батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів під назвою... Ахілес. Бодя, скільки тут? 159-дюймових. 159-дюймових. А, тут у нас, бачите, машина забита коробками, в коробках ось такі теж 9-дюймові, їх тут 150 одиниць, і це йде на підрозділ. Гострі картузи. Гострі картузи, ми дуже любимо, поважаємо, дають такий контент, що голова йде обертом. Бодя Данилів зараз вітається, вірніше прощається вже з хлопцями з бригади «Буревій». Їдуть вони після зустрічі з нами не з пустими руками. Плюс 59-дюймових FPV. Панове, дякуємо за службу. Заключний акорд роздачі FPV на сьогодні. І після цього треба сісти і порахувати, скільки то ми їх зараз видали. Тут у нас 157-дюймових фоксірів денних. І тут у нас в коробці ще 21 штука з тепловізійною камерою. І йде воно у нас все на... Бригаду Азов. На бригаду Азов. Ну і ще одному підрозділу FPV-хи видавалися без моєї участі, бо ми вже на той момент погнали десь на Крам чи на Лиман. Але хлопці молодці, записали відео. Підрозділ «Медоїда» дякує фонду Сергії Притули за надані FPV-дрони. Разом до перемоги. Слава Україні! Власне, «Медоїдам», от які зараз відео було, ми відсипали тоді 50 штук і таким чином одним махом під час одного відрядження 1196 FPV було роздано на всі ці підрозділи. А все чому? А тому що ви дуже гарно донатили на рій помсти 2.0. А тепер велике прохання всім, хто додивився це відео до цього місця, так само гарно задонатити на рій помсти 24/7. Будемо нищити ворога і вдень, і вночі.